під відкритим небом на простирадлах, карематах з хорошим настроєм та під звучання вінілових платівок. Ужгородці відгуляли пікнік біля Шеви. Класно. Дуже класно, свіже повітря, дощик, музика. Що може бути краще? Музику повалятися на траві. Гуляти. Класно, хороша погода, літо, тепло. Класно, вільно, спокійно. Я думаю, люди підтягнуться. А ти що, не боїтеся? Ні, в якому разі. Ні. На галявині біля пам'ятника Тарасу Шевченку влаштували веселі посиденьки. Хто з домашніми улюбленцями, хто з дітьми. Ужгородці кажуть, тусовка і справді запальна. А от організатори розповідають, це тільки один із багатьох заходів під відкритим небом, що чекають на місця незабаром. Я один раз побував на конференції місток, коли приїжджали словаки, які ділилися з нами досвідом з приводу креативних різних ідей. І вони казали, що треба все виносити на вулицю. Тому я намагаюся зараз влітку показувати кіно під відкритим небом і робити заходи під відкритим небом, як на вокзалі. А тут така галявина, я ніколи не бачив, щоб хтось її використовував. Не завадив цікавому відпочинку і дощ. Відпочивальники взяли з собою гумові чоботи, дощовики, відгуляли, як то кажуть, на славу. І вже очікують чергового заходу під відкритим небом.